Сьогодні з вами разом, як і в понеділі, я Кристина і програма Mortal Kombat. І вибачте, ваша улюблена програма «Грають Усі». Сьогодні в програмі бойові мистецтва світу на електронних просторах у Лікбезі. Як опанувати секрети одноборств у Шпіль Клубі. Вечірка суперхітових ігор поєдинків у «Голосі Народу». Чемпіонський пасок у роздачі слонів. Лише шляхом напружених тренувань можна досягти успіху у будь-якому бойовому мистецтві. Кожний удар, кожний блок, кожний прийом вимагає чіткості і відточеності. Так вважає і мій друг Толік, якого ви пам'ятаєте за нашими серіалами. А для тих, хто, як і Толік, любить бойові ігри, наш сьогоднішній лікбез. Топтання роботів, гра із хвилюючим сюжетом та досить незвичними героями, учасниками бойових поєдинків. Адже це трохи незграбні, дивакуваті, але підступні та потужні роботи. Вам доведеться засвоїти трохи незвичну, але ефективну методику ведення бою з кіборгом. Адже кіборг – єдина істота, чи напівістота, яка вступає у двобій із шаленими автоматами. Але кіборгом треба вміти керувати, бо його рухи, хоч в цьому всі обмежені, десь перевершують рухи людини. Спробуйте! Невгамовний і неосяжний світ. Головний герой – це однієї своєрідної гри, пов'язаної із одноборствами. Вийти один на один із ворогом, довести, що на усіляку силу є ще більша сила, і інший світ просто перемогти. Що може бути кращого? А нічого. І не кажіть мені, що я пропагую та пропоную шлях насильства. Це зовсім не так, бо більшість бойових мистецтв це своєрідні системи самозахисту, які включають у себе не тільки вміння щось там виробляти руками та ногами, але й спеціальне філософське вміння. Але про філософію пізніше. А зараз грайте! The Death and Return of Superman 2. Смерть та повернення Супермену 2 – друга версія пригод у стилі відомого героя коміксів – Супермену. Але цього разу ви зможете зробити своїм героєм не тільки Супермена. Втім, головне призначення залишається тим самим – виправити несправедливість, навести порядок, розібратися із злом. А розбірки виходять по-справжньому круті та іноді невеселі. Кількість бойових прийомів, якими володіють герої гри, просто величезна. І засвоїти їх усі буде надзвичайно важко. Але ж ви впораєтеся, чи не так? WeaponLord, він же хазяїн зброї, він же крутий хлопець із минулого, який розпочинає свій шлях у поєдинках без усілякої зброї у руках і виграючи бійку за бійкою, нарощує свій арсенал. Бійка йде в основному у напрямі холодної зброї. Це не дивно, адже більшість бойових мистецтв сходу і заходу включають у себе і володіння найрізноманітнішими засобами, мечами, зірочками, нунчаками та іншим металобрухтом, який іноді дуже і дуже допомагає. А у вас є шанс спробувати свої сили у володіння такою зброєю. Смертельні поєдинки. Толік! Привіт, Кристина. А я бачу, ти такий спортсменом вже став? Так, балик тут. А ти хочеш зі мною позмагати? Ну, давай попробуємо. Ну, тоді пішли до рингу. Пішли? Ми пішли. Трапляється і ось так. Без суїцид і прикрих невдач не обійти. Як тренуватися, щоб перемогти? Хит, шпіль, клуб. Mortal Kombat 3. Гра продовжує серію іграшок одноборств карате. Ігри не можна назвати такою бійкою, адже для перемоги треба не тільки обрати правильну тактику та засвоїти технічний арсенал прийомів, а й навчитися передбачати тактичні ходи суперника та вчасно їм протидіяти. А це нелегко. Тим дивіться. Street Fighter 2010. Street Fighter – остання битва. Ще одна варіація на тему суперхітового фільму. Гра дещо страждає стандартністю ходів, але все ж таки приємна. Битва на вулицях відрізняється винятковою жорстокістю. І якщо у грі така жорстокість виправдана, то у житті, власне, так поводитися не варто, як головний герой гри. Хоча дехто вважає, що й добро повинно бути з кулаками. Залишимо ці роздуми філософом, а самі звернемося до гри. Подвійний дракон 3. Третя версія давно знайомої вам гри. Мабуть, чи не найкращої бойової гри для 16-бітних приставок. Як і попередні ігри цієї серії, вимагатиме від вас чудової реакції, віртуозного володіння джойстиком. Втім, навіть звичайна бійка – це не просто дригання руками та ногами. Це, як казали англійці, обмін думками за допомогою кулаків. Ось і у вас є шанс обмінятися люб'язностями з вашим другом. І головне – ніяких кінців, ніяких травм. Усе чесно і зовсім безпечно. Грайте на здоров'я. Primal Rage. Primal Rage – гра дуже і дуже мальовнича. Її дії відбуваються мільйони років тому. Дика, жорстока природа, прекрасні і безжалісні часи. До ваших послуг 7 різних динозаврів юрського періоду. Обирайте одного з них і шпільте собі на здоров'я, якщо вас не з'їдять раніше. Гра сподобається і тим, хто любить бойовики, і тим, кому до смаку гарна 16-бітна графіка. Досить веселенька музика, яка дещо розбавляє невеликий сюжет із сивої давнини. Можливо, серйозні шпилі і не звернуть особливої уваги на цей картридж. А от і дарма. Дивіться. Якщо вам набридують зарозумілі лабіринти, логічні загадки та інші подібні речі, відпочиньте із цією грою. Досить непогана гра, яка, я впевнена, багатьом прийдеться до смаку. Треба лише спробувати. Як завжди, якість на висоті. І звук, і графіка, і робота процесора. Що не кажіть, а 16-біт є 16-біт. Все ж таки розумна людина вигадала технологію Мегадрайв. Сумніваєтесь? Отож бо. День-день тренування, тренування і ще раз тренування. А настає час, коли ти знову виходиш на ринг і починаєшся змагання. Чвертьфінал! Півфінал! Фінал! І нарешті бажана мить перемоги. І ось він! Ринг! Дуже багато глядачів вірно відповіли на 3 фрагменти запитання минулої програми. А це були... А переможцем, чемпіоном та є Савченко Михайло з міста Луч. Михайло, ти отримуєш ось цей чудовий картридж. А зараз, увага, нові фрагменти запитання. Багато, але чемпіоном стає лише один. І призове місце теж непогано. Отже, наш хіт-парад для Супер Нінтендо. Перша позиція за крутою грою Flashback або Спалах пам'яті. На другій позиції Rise of the Robot або Повстання роботів. Goof Troop або команда Гуфа впевнено іде третьою. На скаженні швидкості вже котрий місяць F-ZERO. У цій гри гонки 4-та позиція. І на 5-й позиції Pitfall: Пригоди Майя. Гра, яка знов повернулася до групи лідерів. З чим її і вітаємо. Ось і закінчилися наші тренування, і я прощаюся з вами. Але невелика порада. Не минайте спортивного залу. Адже спорт – це не тільки змагання і перемоги. Це наше з вами здоров'я. Грайте з нами, грайте як ми, грайте краще за нас. З вами була я, Кристина, і програма «Грають Усі». Бай! Вы хотите приобрести...